Okay. Тихвич Звинский готовится. В цьому двобої перемогу отримав спортсмен у червоному куті. Second round. Ready? Go!
подобається. Матченко Кості. Зараз з Єлем Бабко. У цьому двобої перемогу отримав спортсмен у червоному куті Альбертинський. В зв'язку з неявкою суперника перемогу отримує вирішальник. Готується пара. Левицький зараз звірів Папко на майданчик виходять потім. Пари Волощук, Гайдук, Марченко, Костів і Левицький, Суходольський. У цьому двобої технічним нокаутом перемогу отримав Бабко. Я не знаю, что это.
Да у меня звука ничего не было. Костянтин Миколаївич, будь ласка, повертайтесь на майданчик. Волощук, Гайдук. Готується Марченко, Костик. Давай, давай!
цьому двобої. Перемогу отримав спортсмен у червоному куті. Вушу. Давай, давай, работай, не тут свои ждем.
Готується пара зараз на вихід на майданчик. Левицький-Суходольський. Потім пара. Багаченко-Ніжник. Зараз Левицький-Суходольський. Готується Богаченко, мокрий. Готується Богаченко, мокрий, Тихнич, Зінський. Тихнич Зінський, Богаченко мокрий, Тихнич Зінський. Thank you.
Запрошується пара. Левицький, Сухотольський. Готується наступна пара. Богаченко-Мокрий. Потім готуються Цитенко-Юнашев. Суперника. Перемога призначається Юнашеву. Готується пара. Богаченко Мокрий. Ножками закрыть, ножками вдарить.
У цьому двобої перемогу отримав спортсмен у синьому куті Суходольський. Давай!
У цьому двобої перемогу отримав спортсмен у червоному куті Богаченко. Запрошується пара Козел Іван Козинюк Олександр. Готується пара Шевченко Денисенко, Радченко дівчата Кононенко. О, перепрошую. Готується пара зараз Козел Козинюк, потім Костюк Чірко, Кожем'яка Лях, Паренник Дідковський. Отаким чином Ілля.